Слава Ісусу Христу, слава Україні. Повернув до Ігоря, їхав через Франківськ. Як не повернути, ні? Та я був Калушей. Тут часто буваю у Ігоря. Так захмарився, перше десь їхав, було файно сонце. Так, двоє йде. Перша ранка, красуня. Тут вже поповнення в Ігоря, зараз ми покажемо. Ми знаходимося в Івано-Франківську, нагадую, хто не знає, може хтось нові глядачі є. Тато, то дощі скільки? Третій, четвертий день? Четвертий? Зараз то ще якийсь тиждень буде, файної погоди там. А там казали, що мають бути дощі і сніг. Так? Та я ще трохи, так, коні тримаю, ще трохи на дворі та й буду забирати. Я буду забирати. А що то, було то це? Так, деякі. Ні, то зараз ще буде погода, то на сіді, по-любому гадати. Ні, та як погода до трохи буде, то ще можуть сидіти. Файна перша ранка підросла. Підросла? Ти нічого не вчив, нічого не робив, ні? Нічого взагалі не пригавив, нічого на ці кобили не вправ, ні? Ще чекаю. Так, ця кобила. То буду вчити ось. Та зараз будеш мати час. Дуже довго бородавки, це перший раз, моїх махом скорше злетіли. Повисохали. Але ще трохи, ну сохнуть же, ну. Позлітає собі. Так, розкажемо за цю. За Мішову красавицю. Ну чи познімай, добре. Кобила продається, ні? Так. І ця і чорна продається, так? Ну, не твоя, а та. Зараз ми покажемо, яка продається. Ця продається кобилка разом з лощем, так? Ну там може бути злощі. Та злощі, бо то лощі маленького не хто хоче, може без лощити бути. А то маленькі лощі. Ну, то а потім лощі від хто хоче, віддаст, може взяти злощі. Так, це бельгійка. Це бельгійка, так. Ну, спарована кобила, я знаю, ви десь возили. Возили до цього? До Миколи. У Підгайці, так? У Підгайці, так. Та. Заланом. Заланом, ну. Кобила спарована, так? Так, так. Ну ще не, точно не знаю, ОЗД нема ще, ні? Ні, ОЗД не робили, десь сюди на днях буде сі ОЗД робити, розумієш. Але факт того, що кобила спарована. То скільки вже десь? Місяць вона була з жеребцем чи більше? Вже місяць минув. Місяць, як вона була з жеребцем. То що, вже лишиться місяць чи більше? Вже більше. Місяць минув. Вже минув, певно, бо 9 днів везли чи пізніше. Буде 21 числа 2 місяці. Тепер? Жовтня? Так, так. Так, лошечка така народилася. Кобила приїхала жеребна звідти, за кордону. Лошечка народилася вже тут, у Ігоря. Вона вже буде чорна, видиш? То кого ти кажеш, 20-го? 21-го. 21-го буде 2 місяці зараз вже. Та що, яке тепер? Ну, півтора місяця. Півтора місяця, так. Яке соне число? Пішла. Сьогодні 6-го. Соне 6-го жовтня. Та, лише, лише. Ну, дуже файно. А? Файно лише. Та капець тут. Руби, ноги, двійки. Ну. Та тут теж ще трохи тебе буде достатньо, поки нема приморських дорог. Феску банк. Ну. Ну, лощі що? Лощі хіба як вже вірости буде себе продавати, я думаю, а тепер? Лощі, або зараз кобилу. Або разом з кобилу тепер? Або можна без лощі, та лощі потім забереться. Так, нагадуємо, що кобила спарована. Бо чи якийсь, мені ще казав, хлопці хотіли, ну би. Номер лишу. Ногу має 30. Ногу 30 має. Має 30 ног, так? Ну. Та файна кобила, так? Метр 69 на лінійку має. Метр 69 на лінійку, 30 нога, так? Так. Грубина то не знаєш, ні? 5 років. Грубину не знаю. Бо вона, і вона так, може так, і сіла так, трохи, то лощі, ні? Так, а трошки підсіла, гоу. Але кобила файна. Гоу, гоу. Кого буде цікавити? Вовка. Білка. Вовка. Що ти там їм води чи там зерно даєш вон? Там вода. Я зерно так даю в кошик і всім по кошику вже. І лошечку дуже файну має. Вов. Ми не знаємо, по якому жеребцеві, то може Міша знає. Ну фез груба. Лошечка капітальна, ні? Ну. Таку лошечку би купив, ти гори би не знав. Махіна буде, га? Фес склад має. Жеребець чорний, я вийду в'їзду. Тато є чорний, так? Ну вона буде теж така, як кобила, то витку вже. Ні, вона буде чорна ця. Що? Чорна дережка. Ну, а дивись, вона вже така світловата, як кобила костей. Ні, ну виж, голова чорна. Облізла голова чорна. Голова чорна? Не чорна, ця виж червона. А, голова чорна, так. Виж, голова облізла. Виж, голова темна. Виж? І тут чорна. Голова маленька. Кобили червоне, а у неї чорне. Ну, буде темно, так. Бо жеребець чорний.
Вона та як вище, та як у це, як Стьопа пізніжені. Так, так, так. Вони тато, ну, жеребець чорний, пекшогон, а кобили такі світлі, а ці вже темніші. Такі. Темніші, ну так. Але теж вони все одно. Ця дережка червона, та якби така режа, червона хірвиця. Ну, яка буде вже вірости, буде видно. А яка буде, так. Не бездорова. Ну, а мені лише подобається, лошечка файна. А лошечка моцна. Якби за 5-6 місців, ти можна щось туди говорити вже з цим. Лошечка файна. Кажеш, ти видів на фотках це, там, ну, жеребця, та? Така краса, красуня мала. Але якщо зараз похолодають, буде холода, тоді треба буде забирати. Тата, ну, як вже приморозки почнуться. Зараз, як приморозки почнуться. Бо то всяка зараз слякоть, а... Мокрий сніг. Та я навіть сьогодні рано устав раненько, бо я їхав, кажу, кажу, що це. То мені не подобається, коні мої в болоті теж там стоють, мокро, сиро зранку. Я думаю, ще трохи ти заберу. На що це тримати? Так би не було куди, але ж треба побілити зараз стане. Дуже файна лошечка, серйозно. Я, ми ще як той раз я був, то не було це. Кобила ходила ще жеребна, а та пізно має, та, Ігор мати? А? Чорна має мати пізніше, ні? Та вона грудень, та. На грудень, так. Ну, файно буде, ну, тут без питань, тут зразу видно. Ого. Що нога в неї, що? Це тато лише. Буде видно? Якщо в тебе щось трохи, може буде видно. А не, не видно. Зразу було видно. Не видно, ні? О, так от трошки. То не буде видно. Ну, вони. Я не знаю, хто хоче буде купувати. Що бельгійць, бля, я не знаю. Це файний, ну, все файний. Дуже буде файно лишитися. Та то кого буде цікавити, Ігор, то той собі скине. Міша скине фотки, ти ж ти маєш? Ні. То і та, і ця по один дивиться. Цікаво, тебе Міша питається, інтересно. Вона без здорова би виросла, яка ціна буде. А що то, стрималась якийсь? Ще треба чекати. Так. Воно файно, і таке файна, ручне, файна. Спокійне. І ручне. Песики гавкають щось. Ні, дійсно файно. Але їхали би щось тобі ще привезти зараз чи ні? А? Що ти кажеш? Тобі би щось привезти. Що до пари на землю. Не знаю, поки що не було. Це файна лошечка. Файна? Файна. Файна лошечка буде. Невже ти будеш з одного кобила? Фой. Ти. Та невже ти будеш з одного кобила? Та поки що з одного. А де, що візьмеш? Зда? Так, йдемо покажемо це. Ти не їдеш? Ні, йдемо покажемо чорну. Чорна каже, Йогшина. Болото, скільки болото, бо сюди вигнуть. Каже, що на грудень буде злощим чорна. Вона теж не є така чорна, вона так як темна. Яка? Каштана темна. Вона якась не каштана. Та? Карогніда. Так, вона якась. Це карогніда ма. Це не продаєш, це не продається, що зліва лошиця. Пекшеронка, що ж з пролисинку. Ти свою не продаєш, я правильно не кажу. Лише ці дві продаються. Це сіра. Так що? Я це хочу продавати ска. То буде віддільне відео, так? О. Ця карогніда. Це фес велика кобила. Ця метр 77 на лінійку, нога 31. 31 о. Нога і скільки метр 87? Метр 70. Метр 70, вибачайте. Метр 77. Я вже прибрехав 10. Я думав, що вже вищу не треба. Ні, то дуже висока. Ну, то ця дуже висока, де вона вища. На грудень, що у нас тепер в грудні? Ці 6 років. Так, вже скоро буде, за 2 місяці буде. За місяць буде вже вім'я набирати десь. Ну. Казала Полька, що на грудень. Ніби ну. Тут сказала, ні, дуже не збрехала. Не збрехала, ні. Казала, що на кінець жовтня. Ти чекав і зирав, як вона так і тут вже робилась, так? Так, так. Так і не забирав тут і злощим ходила? Туди, як ми були, наче, що вона я була наліла, вона бокувала, ну. Пам'ятаєш, крак. Ну. То і так, так десь 3 неділі пройшло і я так і думав. Вродив, ну. Ця дужче щогнув, так вищез, ні? Так, це обівник чусь, а та ще не обівник. Та вже собі має важче і легше. То скільки твої вже?
півтора, так якби. Півтора, так? Так, ось. Ну, 20 березня буде рік. Буде два. Той, два, кажу. Буде вже два, але ще далеко. Ані, теж гусна, то все-таки гучне. Та ну, то ці коні гусні будуть добре їхати. Так, там такі. Воу, Баварія, це Баварія. Хуй, що коли це змужніє? Це два, навіть два ще блеску, ще не буде навіть це. Ні, та де? Десь після трьох років. Після трьох лишень. Дуже довго. Але дуже файно. Моя теж чорна, так віки гласа ні в року, капі. Що то ще сидати то? Ну. Так може і не замічаєш, знаєш, як тебе зараз видиш, а? Ти такого виш, таку кожен день ти не замічаєш, але підростає. Нога порва. Така повна ветка, ну, типу. А такого, якщо. Це, ну це. Ця моцна куби. Це дуже легко. Ну. Теж продається, нагадую. То що, міше лишити там чи твій, так? Ну, я лишу зараз. Я може зараз і викладу відео. Ну. Мішу вилишу, я тут. Такі красуні на продаж. Так, кобиля. Ну це дуже легко, кобиля. Ой, так. Так що, номер буде в описі. Дзвоніть, питайте, кого цікавить. Вони запряжені котрись, так? Не знаю. Я не знаю, казали, що цяці запрягали, але... Таке, ми не будемо розказувати собі, кожен буде там пробувати, що... То Міша знає найліпше. Так.